Випадок, який днями стався у селі Маркуші, напевне, примусить його мешканців дещо уважніше ставитися до майна і грошових заощаджень, що зберігаються в їхніх домівках. Поки одна з місцевих господарок була на городі, з її оселі зникли 4 з лишнім тисячі гривень та 600 доларів, що їх жінка тримала у надійному, як їй здавалося, сховищі. Виявивши пропажу, вона викликала на місце пригоди працівників міліції. Перша підозра, яка виникла, що це можуть бути цигани, тому що це схожий спосіб вчинення злочинів, які вони вчиняють, відпрацюванням села, пошуком оперативної інформації було з'ясовано номер автомобіля, який чужий автомобіль, який їздив в даному селі. І за цим номером було дано термінове орієнтування по всій області, по сусіднім районам Вінницької області. І буквально за 2 години вже нам надійшло повідомлення, що в Люберському районі працівниками ДАІ був затриманий зазначений автомобіль. Направили туди свою слідчу оперативну групу, яка вже в ході дальших перевірочних дій було встановлено дійсність і причетність циганки, яка знаходилась в цьому автомобілі, до вчинення зазначеного злочину. І у неї було при ретельному обшуку вилучено вся повністю сума, яка була викрадена з будинку старенької. Затримана стверджує, що спочатку красти не думала. Просто я зайшла, хата була відкрита, нікого вдома не було. Покричала хазяйка, хазяйка. Так прийшлась, посмотрела і посмотрела там в одному. Это саме. Просто відкрила так шуфляду другую, побачила, гроші забрала і вийшла. Вони з определенні цілі заходили? Ні, у мене був товар, щоб ходила, продавала. Там тряпки кое-які були. І просто зайшла, бо до кожного заходиш. Калитка була повністю відкрита, я зайшла, увидела, як замок висів на одній скобочці. Не була повністю хата закрита. Відкрита була хата. Не то, що я там відкрила, проникла. От, і все. Так і вийшло. Вообще не удержалась? Да, не удержалась. Проти затриманої працівниками Бердичівського міськвідділу внутрішніх справ порушено кримінальну справу. Відповідатиме перед законом і 18-річний мешканець Бердичева, який, за інформацією правоохоронців, вирішив заволодіти автомобілем однієї зі служб радіотаксі. Хлопець попросив водія підвести його до кладовища, що на вулиці Войкова, мовляв, там поховано його бабусю. В якийсь момент поведінка клієнта здалася таксисту підозрілою. Він запропонував тому розрахуватися і залишити автівку. Але у плани юнака це не входило. Попросив його покататися, пообіцяв йому, що на 20 рублів переплачу більше. Він там давай щось возбуждатися. Його там накричав, він мені дав руля, пересів. Я покатався вже їхати домой. Тільки доїжджав вже до траси, до свого дому. Поворот завертає, він щось за руля, і об столб ударились. Я його там схватив за шию. Говорю, чого ти так поступляєш, я ж ти там обіцяв 20 рублів туди-сюди. Я його там за шию 2 рази під затильник дав і взяв у нього 20 гривень. За нього там було 300-400 гривень, я його пожалів, не забрав усі. Взяв 20 гривень і пішов додому. Любителя покататися затримали через тиждень. Рустам виявився старим знайомим бердичівських міліціонерів. Він вже нещодавно був засуджений за розбійний напад на одну з осель в місті Бердичеві до реально позбавлення волі, однак з зала суду він не був заарештований, а вирок вступив лише через 2 неділі і в подальшому був оголошений в розшук. Так і зрозуміло, не дуже хоче він йти в тюрму. В той же день він намагався такий же злочин скоїти ще відносно одного таксиста, тільки там вже до реальних дій не дійшло, але ситуація була схожа до цієї.